Слухаючи фрагмент цього Євангелія про 10 дів, які Ісус у притчі поділив на дві категорії, одні мудрі, а другі дослівно дурні, але перекладач переклав толерантно нерозумні, досить жорстко так, такий поділ, то я собі уявив життєву ситуацію, що якби я був у якійсь потребі, якби мені щось треба було, якби мені потрібна була якась допомога, то хто з тих дів допоміг би мені? Ті мудрі? Мудрі в притчі відмовили допомоги. Мудрі сказали, що якщо дамо, то і вам не вистачить достатньо, і нам забракне, і так далі. Хотілося б, щоб хтось тобі допоміг, а не виправдовував себе, правда? Ось таке перше враження, коли читаєш і трошки абстрагуєшся на своє життя. Що ось я потребую, я благаю, я прошу, а вони настільки мудрі, що мені не дають. То чому ж вони названі мудрими, ці 5 дів? По-перше, належить пам'ятати, що це є притча. Є якийсь такий жанр, як алегорія, є аналогія, є взагалі якась хроніка, а це притча. Алегорія – це коли дуже багато подібностей відноситься до нашого життя, і ми можемо навіть в якійсь мірі копіювати те, що там сказано. Натомість притча, вона майже зовсім у своїй розповіді не відноситься до нашого життя, вона має якусь свою ціль, до якої нас веде. А тому повторювати те, що в притчі, зазвичай не треба. Не треба бути скупому. І Христос не про скупість говорить, чи не про щедрість у даній притчі. Христос сам показав не раз, як він відносився до потребуючих, які його просили, благали. До бідних, хворих, до тих бездомних, до грішників, що він завжди простягав руку допомоги. Ніколи не виправдовував себе, що ось не маєте, то і не майте. Але це притча, і її ціль є інша. Ціль даної притчі – показати нам готовність, яка завжди повинна бути в нашому житті. Ось це є ціль. І до цього всі ці образи з даної притчі – 5 мудрих дів, 5 нерозумних дів, олива, Господь, той жених, який забарився, потім приходить – все до цього веде. Готовність. Ця готовність в даній притчі, так як діви названі мудрими, може асоціюватися теж з мудрістю. Або можна сказати, що готовність і є мудрістю. Що ж це за готовність? Ми з маличку в школі і в родині теж чули про те, що нам належить робити, які ми повинні бути, що таке добре, а що таке погано. Ми це завжди чули, і у багатьох з нас був якийсь опір, бо це було щось зовнішнє. Хтось говорив, що він хоче, щоб я робив. Батьки, вчителі, інші авторитети. Це було щось зовнішнє. А те, що було моє, це було зло. Я хотів чинити щось погане. Оце було моє. Від цього мене відмовляли, але цього я прагнув. Того доброго я не прагнув. І тому в декого могла виробитися така асоціація, що ось, правда, добро – це щось не моє. Це щось таке неатракційне. І так воно дотепер і є. До речі, зло більш атракційне, ніж добро. Люди більше, ми більше хочемо, або навіть несвідомо дивимося щось негативне, якісь новини навіть негативні, погані, ніж щось хороше, добре, вічне. Правда? Бо це щось зовнішнє. Говориться, звичайно, що мудрість – це не є тільки знання. Звичайно, що це не тільки знання. Бо знання – це щось в книзі, це щось, що інші знають. Тепер взагалі в інтернеті можна знайти ці знання. Можна бути начитаному, прочитати сотні книг,
Правда? Але це щось зовнішнє. Це щось, що я засвоюю, можу навіть пам'ятати і цитувати, але це не моє. Це зовнішнє. Це не мудрість. Це знання. До речі, знання можуть бути помилковими. Знання можуть бути вже відсталими. Колись, 20 років тому, щось було такою знанням, тепер уже це відкинуте. Знання не є тим, що робить людину мудрою. Ось, власне, щось повинно бути моє. Щось моє власне. Що я присвоюю. Латиною слово «мудрість» звучить «сапієнція». Сапієнція, можливо, ми чули. Воно походить від іншого слова латинського «сапор», а це є смак. Смак. Мій смак. Якщо я використовую смак іншої людини, інша людина щось спробує і скаже, ну, смачне, ну, то це для мене що це означає? Ну, я знаю, це у мене є знання про її смак, але немає смаку. Це як полизати мед через скло. Смак мусить бути мій, нюх мій. Це я мушу відчути. Так само з мудрістю. Не випадково сапієнція походить від сапор. Це я, це мій смак. Це я мушу присвоїти. Тому ось така всяка освіта, яка полягає лише на данню, на данню знань, на данню, на повчань, інформації, цілої маси підручників і так далі. Якщо дитина і людина потім це не присвоїть, це не буде її чимось, її смаком. Смаком цього знання, а чимось зовнішнім, це стосується, до речі, катехез у парафіях, коли після катехез виростають атеїсти, саме тому, що не стало те знання чимось їхнім. Не стало мудрістю в їхньому житті, а було лише зовнішнім знанням, до якого вони мають опозицію. Бо це не вони хочуть, а хтось інший хотів для них. Хтось інший хоче для нас. Це я повинен прагнути цього. Мудрість – це щось моє. Мудрість – це щось практичне. Знання про щось взагалі, про щось, що у світі відбувається, про новини якісь, які ми бачимо десь в інтернеті, в телебаченні. А мудрість – це те, чим я живу. Вона практична. Отже, наближаємося до фіналу. Про що ця притча? І чому ті діви мудрі не могли поділитися оливою з немудрими? Бо я не можу поділитися своїм смаком з іншою людиною. Я не можу свою мудрість, правда, що це буде мудрість когось іншого. Той, хто від мене вчиться, який від мене щось питає, він сам мусить стати мудрим. Я не можу поділитися своєю, ось тим головним, що є в цій притчі, готовністю з кимось іншим. Це хтось інший має бути готовий. Готовий тут і тепер молитися. Не молитися взагалі, не мати знання про молитву. Бо це є тільки знання, а мудрість полягає в тому, що я тепер молюся. Не приходити на службу Божу взагалі, але приходити тут і тепер. Це є мудрість. Не чекати на смерть колись, але бути готовим, що смерть може настати тепер. Це є мудрість. В цьому полягає сенс цієї притчі. З цим не можна поділитися. Це я мушу сам відчути, засмакувати, зрозуміти і присвоїти, зробити своїм. І тоді станемо мудрими. Тоді будемо готовими зустріти того жениха, який нібито забарився, але який приходить завжди щоденно до нас. Головне, щоб ми були готові, а отже мудрі. Просімо і молімося, щоб Господь відкривав наші серця на цю мудрість, на цей смак мудрості, який він нам постійно хоче дарувати і дарує, щоб ми були здібні це прийняти і здібні дійсно практично втілювати щоденно тут і тепер в нашому християнському житті. Амінь.